Вітаю вас, дорогі друзі! Ютуб-канал Віче в ефірі, і сьогодні знову говоримо про Євангеліє. Тому поряд ви бачите протоієрея Володимира Давидова. Отче, вітаю тебе! Вітаю! Доброго вечора! Ми з України! Ну, дивіться, читаємо сьогоднішні євангельські вірші, прошу. «Пильнуйте за собою, якщо ж согрішить проти тебе брат твій, докори йому. І коли покається, прости йому. І коли 7 разів на день згрішить проти тебе, і 7 разів на день звернеться і скаже «каюсь», прости йому. І сказали апостоли Господу, додай нам віри. Господь сказав, коли б ви мали віру, як зерно гірчичне, і сказали смоковниці цій «вирвись і пересадись у море», то вона послухала б вас. Ну, отже, ми буквально нещодавно обговорювали те, що не завжди мовчання – це крок до праведності, і от мені запала твоя фраза «мовчанням Бог зраджується». Тож, якщо бачимо неправду, маємо без звинувачень вказати от нашим ближнім на проблему, на те, що вони діють неправильно. Господь каже, що ми маємо 7 разів на день прощати. Як це діє в звичайному житті? Тобто, якщо людина весь час робить щось погане і просто кожного разу на автоматі, так би мовити, вже говорить, ну пробач, пробач, от які мають бути наші дії? Ну, по-перше, мати терпіння. Справа в тому, що, звичайно, якщо людина не виправляється і робить одне й те саме, і ми маємо... Господь саме коли говорить про 7 раз, він говорить про те, що ми маємо терпіти. Тобто, але не безкінечно, але виховувати все-таки цей стан в собі. Тобто не зразу дратуватися на ту людину, впадати в гнів, в злість, а дати їй можливість виправитися. Тобто тут і терпіння, і доброчинність, милосердя. Все це Господь нам радить робити саме в таких випадках. Угу. От давайте далі будемо читати, що нам говорять євангельські вірші. «І сказали апостоли Господу, додай нам віри». От я вже зачитала. А от просте питання, а як додати більше віри, коли під час складних випробувань відчуваєш, що не можеш впоратися, що наче втрачаєш віру в те, що правда, добро переможе? Мені цікаві такі були, читав міркування освятителя Феофана, що, в принципі, людина, яка народжується в цей світ, вона сприймає віру такою, якою її сприймає соціум, де вона народилася. Тобто, якщо в православному, то по православному, в Західній Європі це католицька буде віра, на Сході це буде іслам. Але саме поняття віри у людини – це природнє. Тобто вірити. Угу. Вірити як – це вже набувне з того оточення, де ти народився. І він приводить приклад. Наприклад, тут порівнює. От людина народжується, і їй дають знання. Певний багаж. Але пізнавати, ця властивість пізнавати, в неї природнє. Те ж саме і з вірою. Тобто як вірити нам дає ті оточуючі люди, які, тобто ті, хто нас оточує. І те, що коли ми ростемо, ми вже самі знаємо. Але саме поняття віри в нас воно народжене. І от дійсно апостоли сказали, що а як же нам, дай нам віри. А Господь вказує те, що віра в нас закладена самих. Вона в нас є. Це є дар Божий, над яким треба працювати. Але Господь не каже, як її здобути, а каже, що вона може зробити. Як її здобути, знову ж таки, повертає нас до того, що, значить, її здобувати не треба, вона в нас є. Цікаве таке дійсно порівняння, що людина, яка не вірить, то, от, ну, в принципі, от, за словами святителя Феофана, це духовна каліка, тому що в неї вона відсікає в собі якусь одну з властивостей, вона сама себе калічить. Угу. От, в принципі, це можна порівняти людей невіруючих або атеїстів. Ну, це таке бачення православне. Угу. Можливо, хтось погодиться, хтось ні, але ми так бачимо, тобто, що віра – це є властивість людська. І ми дійсно маємо над нею працювати. Зрозуміло. Ну, напевно, не знаю, молитвою, можливо, тим, що... От так навіть обговореннями Євангелія. А от давай... Ну, безумовно, Ілона, дивись, дійсно, ну,
якщо віри не вистачає, апостоли що, попросили її? Так, пропав отець Володимир. Зараз хтось, певно, чи зателефонував. Да, пробачте. Так. А те, що ми, те, що апостоли попросили, значить, і нам в молитві треба просити у Бога, коли ми відчуваємо, що нам своєї віри не вистачає, що нам треба, щоб він її укріпив. Тобто, дійсно, молитва, тобто є засіб. Ну, давай далі читати. Хто з вас, маючи раба, який оре або пасе, як тільки він повернеться з поля, скаже йому: «Іди, мерщій, та сідай до столу». Навпаки, чи не скаже йому: «Приготуй мені повечеряти, та підперезавшись, прислуговуй мені, доки буду їсти і пити, а потім їж і пий сам». Чи ж стане він дякувати рабові тому за те, що він виконав наказ? Не думаю. Так і ви, коли виконаєте все, що вам наказувалося, кажіть: ми раби нікчемні, бо зробили тільки те, що повинні були зробити. Ну, скажу так, у нас, сучасних цивілізованих людей, дуже складне сприйняття рабства, да? Все ж таки ми засуджуємо цю форму стосунків між людьми, але тут Господь наводить нам саме приклад з рабами. Чому? І що ми повинні почерпнути з цієї історії? Так, безумовно, що рабські відношення раба і господаря для нас зараз вони такі незрозумілі. Тоді ж, в часи Христа, чому він приводить цей приклад? В часи Христа це було, ну, нормальне явище. Все-таки був рабовласницький стрій суспільства. Але ми маємо зрозуміти, це відносини, напевно, ну, з одної сторони, Господь нас називає своїми синами, але все-таки ми в розумінні своєї гріховності часом буває дійсно відношення до свого Отця Небесного не як все-таки сини, тому що сини, вони слухають свого батька, а той, хто не слухає, то вже більше прирівнюється до рабів, які повинні слухати. Ну, можливо, не зовсім таке вдале порівняння, але от саме відносини раба, того, що він має дякувати навіть і за все, що йому дозволяють, напевно, цими словами Христос нас хоче утримати від того, щоб ми собі привласнювали або привласнювали свої заслуги. Тобто, знову ж таки, це як в притчі про таланти, що Господь нам дає таланти, які його насправді, і він нам дав в цьому житті, щоб ми їх приумножили і явили плоди. Плоди доброчинності в цьому світі. І, в принципі, це десь дуже схоже з цією ситуацією, що нам Господь дає, що треба робити, вказує на це. І ми маємо це виконувати для того, щоб нам вже було потім краще в наступному, в нашому вічному житті, щоб ми прийшли, потрапили в Царство Небесне. Здається інколи, що це якийсь оброк і повинність, але в той же час, виконуючи це, коли ми себе, наприклад, постоїмо, да, утримуємо себе від надмірної їжі, чи ми витривалість собі виховуємо. Таким чином ми наближаємо себе, свій стан до того, щоб нам було комфортно в Царстві Небесному. Тому що якщо людина живе пристрастями, їй в Царстві Небесному буде некомфортно. Пристрасті будуть її гризти і будуть тягнути назад. Вона буде як та жінка Лота, дивитися назад і перетвориться в соляний стовп. А якраз Господь і говорить про те, що ми маємо дійсно виконувати те іго, яке є благо і яке насправді є легке. Тому що іго, яке вкладуть на нас пристрасті, воно надзвичайно важче. Здається, звичайно, що це класно потакати, але потім вони ж тебе поневолюють і роблять тебе ще уже справжнім рабом. Да, така цікава точка зору, якщо з такого ракурсу дивитися, то дійсно. Добре, отче, я дякую тобі за сьогоднішнє обговорення. Будемо думати, ще будемо читати. Є про що нам міркувати. Дякую тобі і прощаємось. На все добре, бережи всіх Господь. Спаси Господи. Все, друзі, вітаю вас ще раз цим днем і до побачення, до наступної зустрічі.